Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми і важливі з цікавими. Ну і сьогодні, як завжди, не завжди так виходить, але взагалі дуже люблю, коли по четвергам виходить витягнути на ефір мого товариша, пресофіцера бригади 4-ї бригади НГУ, бригади швидкого реагування, пана Андрія Куліша. І він з собою часто або сам приходить, або приводить якихось дуже цікавих гостей з цієї бригади. Ну і от сьогодні вдалося нам нарешті витягти на ефір його командира, полковника Артема Ілюхіна, який командує, власне, цією частиною. Добрий день, панове, дуже дякую, що ви прийшли. І перед тим, як ми перейдемо до бесіди з вами, хочу зазначити, друзі, що багато хто з вас сьогодні бачив відео, як в Києві на багатоповерхівці стоїть боєць з ПЗРК «Ігла» і збиває, власне, крилату ракету, одну з тих 16, які летіли на Київ. Так от, власне, цей боєць якраз от з цієї от частини. Це вже ви знаєте, да, хто цей боєць, хто це робив, хто там що збивав, да? Може, можна говорити, хто це? Ну, там ім'я, не ім'я, може, йому там якась премія буде, чи ще щось, просто цікаво. Бо люди дуже радіють від цього відео, повірте, правда. Вже нагороджений відзнакою командуюча Національної гвардії. Особисто командувач йому подякував, я ту відзнаку передав, і боєць вже з тою відзнакою. Мене знаєте, що умінило? Що в нього ще кріселка стояла. Тобто він не просто став, він сидів на кріселці, дивився, потім став, пунч, вистрілив і знову сів на кріселку. От що називається, людина підготувалась до знесення служби. Воюємо з комфортом, стандарти НАТО. Ні, ну це круто. До речі, наскільки, ну, з того, що можна говорити, в принципі, я так розумію, що у нас це уже система, що у нас в тому числі, то, наприклад, в великих містах у нас люди чергують на дахах. Про це можна говорити, не можна? Я думаю, противник і так розуміє, він не дурний. Звичайно, звичайно. Пости повітряного спостереження і розрахунки зенітно-ракетних комплексів переносних розміщення, в тому числі і там. Ну, де треба. Коротше, не будемо казати це. Я просто чому, от, ну, ми з вами і до ефіру про це говорили, але от мене дуже це цікавило, і я просто постійно це бачу, що от всі відео, коли, наприклад, крилаті ракети збиваються ПЗРК, це в основному завжди ігла. А чому, наприклад, це не там стінгери, там, я не знаю, містралі, ну, будь-які там старстрійки, просто тому що їх мало, чи просто ігла ефективна? От мені просто цікаво з точки зору дії. По-перше, ігла от з даним видом вона ефективніше працює. По-друге, кількісна складова на даний момент поки що і вік тої ігли доцільніше використовувати спочатку іглу, а стінгер приберегти на щось, на якусь більш важливішу ціль. От, тому вже більше випадків того, що збивали з іглою. Я зрозумів. А до речі, ще таке питання. Ну, я так розумію, що в принципі, ну, якщо про це можна говорити, то ваша бригада, вона теж вже по суті бере участь в повітряному захисті Києва, якщо так можна говорити, ППО, правильно? Звичайно, так. Да. Єдиний є план протиповітряної оборони Сил оборони Києва. Угу. От, і наш підрозділ в тому числі входить в цей захист нашого неба. Угу. Ще один момент, ну, знову ж таки, понятно, не будемо там розкривати, по-перше, всі секрети, по-друге, ви ж не ППО, тому, відповідно, це не до вас, звичайно, питання. Я би сказав так, дивіться, наскільки, з вашої точки зору, можна вважати ефективним роботу ППО сьогодні, якщо порівнювати там, з великими ракетними атаками там, 16 числа, 6 грудня, ну і так далі? Ну, з урахуванням вже 10-й вже матеріально-технічної бази, яка насичена і продовжується насичуватись в силах оборони України, то я вважаю, досить ефективно працює наша протиповітряна оборона. Наші розрахунки, наші ППОшники і повітряні сили вчаться, розвиваються. Тому з кожним днем вони виходять ще на більш вищий рівень. А наскільки, ну, знову ж таки, я, от, чесно кажучи, дуже не прихильник того, коли знецінюють противника в якому сенсі? Це мерзотна, брудна тварь. Але я маю на увазі з точки зору їх бойових якостей, Андрій от не дасть брехати, я постійно всіх гостей про це питаю, я намагаюся оцінити їх бойові якості. От з точки зору, наприклад, того, як вони, от саме ця компонента, тобто ракетні удари по Україні, ну вони ж вчаться, вони ж постійно намагаються міняти маршрути ракет, вони вчаться, грубо кажучи, обходити наші ППО, вони вчаться, для чого вони ці довбані іранські шахіди запускають. Я не думаю, що вони там мають, ну іноді може повезти, що якась дрянь пролетить, але це ж насправді прощупування нашої. От скажіть, будь ласка, вони вчаться, вони модифікуються, і хто кого випереджає, от давайте так скажемо. Вони, бо знаєте, як кажуть, нібито той, хто стріляє, той, хто придумує атакувальну зброю, завжди, ну, скажімо так,
на крок попереду, тому що йому простіше, ніж тому, хто збиває, чи ні? От дуже цікава ваша думка, панове. Ну, звичайно, на початках вони були на крок попереду в цьому плані. Але з урахуванням сьогодення плюс-мінус вже йде пріоритетність. Знову ж таки, повторюсь, насичення йде у нас з систем протиповітряної оборони. Відповідно, їм важче вражати критичні цілі, інфраструктуру, деякі логістичні об'єкти. І, відповідно, вони вже в деяких моментах заходять в тупік. От. Але, знову ж таки, недооцінювати противника не можна. Противник також розвивається, думає, там є кому думати, тому треба завжди бути на чеку. А ми знаємо, хто це робить, тут скаже Андрій, я маю на увазі, хто це все сидить. Там вже, пам'ятаєш, були фотки, як це там, як вони, цей інститут у них називається, де такі айтішнички сидять в костюмчиках. Тобто ми знаємо кожного по імені, хто це робить, хто продумує оці от маршрути ракет, хто це все робить. Ну, відповідні структури в Україні цим займаються, і безперечно, що ми знаємо, хто це, ми знаємо імена, там, адреси, все інше. Зрозуміло, що вони всі живуть в Росії. Але, я думаю, логічно, але, да. Але я думаю, що рано чи пізно ми притягнемо до відповідальності всіх, ніхто не вийде. От, до речі, раз уж ти про це сказав, от мені дуже цікава ваша думка, панове військові. Є просто такі, ну, тобто, я думаю, що у всіх українців є усталена думка, що ми цих паскуд після війни маємо притягати до відповідальності, як це ізраїльтяни, до речі, робили. Але тут є два питання, от як це робити? Нам пробувати їх, так би мовити, легально викрадати, привозити сюди, як за Ейхманом судить, наприклад, да? Чи, ну, от як Ізраїль, наприклад, робить в Ірані, тобто, ну, от плохой дядя був, їхав по дорозі, ой, вдруг в машині спрацював кулемет, непонятно як, ну, от, не свезло. От ваша думка, як нам краще робити в даному випадку, після війни, з ними чинити? Я думаю, що треба брати досвід Ізраїлю. В тому числі. Я зрозумів. Досвід Ізраїлю, він набагато більше, ніж у нас. От. З урахуванням того, що вже зроблено ворогом в Україні нашій, то, ну, словами карлика, який став божевільним, їх треба мочити в сортирах в тому числі. А ти що скажеш, пане Андрію, ти би як зробив? Красиво викрадати чи... Я абсолютно погоджуюся, тим більше, що, знаєш, в таких випадках дуже часто активізуються якісь незрозумілі треті сили, які нам допомагають. Я от їх кармою називаю. От нещодавно в... Спецпідрозділ карма, так? Спецпідрозділ карма, так. Можливо, марсіан. От в Енгельсі, там же ж в кліпав якийсь невідомий літаючий об'єкт. Це прибульці по-любому. Я думаю, Марс. Я думаю, Марс. Не треба злити Марс. Або необережне поводження зі зброєю і боєприпасами. Куріння в невстановлених. Сьогодні, кстати, теж там необережно поводились. Не знаю, який, правда, результат поки, але сам факт того, це мене дуже порадувало. С-300. С-300 в Брянській області. А над Енгельсом там опять какой-то движ був. Ну, такое, в будь-якому разі. Добре, ладно, то просто вибачте, я на ці питання, тому що це не злобу дня, як кажуть, тому що це зараз у всіх на слуху. Хоча, вибачте, не можу вас ще не спитати. Я розумію, звісно, що ви військові, а не люди з телека, які там постійно про 2-3 тижні кажуть, і що 2-3 залпи, і все буде хорошо. Наскільки, якщо вистачить ракет? Ідіотське питання, але не можу вам не задати. Можете не відповідати, сказати отак, типу, і я зрозумію. Ну, якщо... Якщо аналізувати відкриті джерела, той же самий Інститут вивчення війни і британська розвідка в тому числі, вони стверджували, що у росіян є можливість виготовляти десь до 40 ракет в місяць. Оці от ракети-уламки, які знаходять... Всіх видів? Не уточнили, які конкретно види, але йшлося про 40 саме от крилатих ракет, круз місайл. Тобто Х-101, Х-555? Такого типу, так. Ті уламки ракет, які знаходять от зараз, фактично там знаходять дуже багато свіжих ракет, які виготовили буквально в серпні. Тому, якщо проаналізувати, що якщо вони не будуть використовувати свій НЗ, свій стратегічний запас ракет, і будуть використовувати, ну, ті от запаси, які у них є, і плюс будуть виготовляти, то просто настане такий момент, коли вони, ну, не зможуть завдавати таких самих інтенсивних ударів, як зараз. Якщо вони зараз витрачають 70-100-120 ракет за отакий от наліт. Ну, 70. Вже зараз, я так бачу, так от чомусь сума постійно. 70. Так. Зверни увагу, останні 4 обстріли – це 70, 69, 73. Ну, 70 ракет, десяток дронів, шахідів. Да. То ми можемо просто зрозуміти, що у них настане такий момент, коли вони, ну, не зможуть наносити настільки інтенсивні удари.
Ну, дай Бог, щоб це було, звісно, пошвидше. Хоча я вважаю, що і ППО, і ви, і завдяки вам, і сухопутні війська, і так далі, ну, по-моєму, ми чудово відпрацювали. Я просто нагадаю, що спікер ППО Юрій Гнат заявив, що, в принципі, да, на жаль, є такі ракети, які нам складно збивати. Але якщо говорити про калібри і те, що ти сказав, крилаті ракети, то там, як сказав, знову ж таки, речник ППО, там мова йде про відсоток навіть більше 80% збиття. По-моєму, це, чесно кажучи, в цей момент в Ізраїлі з різним куполом так нервово покурили стінку реально, тому що це просто фантастичний результат, на мій погляд. Ну от реально. Яка ще ППО має такі мали результати в ході бойових дій? По-моєму, таких не було в історії. І тут треба врахувати, що, знову ж таки, ракети, які летять в Ізраїль, це не керовані ракети. Да. Це гради, по суті, модифіковані. Ми працюємо проти, ну, скажімо так, не дуже нової, але досить продвинутої зброї, так? Ну, Х-101 це 2012 рік, друже. Йдеться про керовані крилаті ракети і балістичні ракети. Зрозумів. Ну добре, а тепер давайте вже до вас конкретно перейдемо. Вибачте, що я на час забирав на це, але просто було цікаво вашу думку, тим більше вибачте. Сьогодні всі бачили вашого бойця, поэтому сорі. Не прийшлося, звичайно, про це поговорити. Добре, тепер давайте перейдемо до вашої частини і до всього. Я, до речі, нагадаю, що це та сама частина, яка приймала бій на аеродромі Гостомель, перші ж секунди війни. І от ця знаменита історія від Андрія про те, як срочники з калашами завалили аналогів нітника 52. Я її більш за все люблю. І от, чесне слово, щойно з паном полковником з Дрієм черговий раз обговорювали, як це можливо? Як можна броньований гелікоптер завалити з калаша? От як це можливо? Я ще раз питаю, вибач, тому що мене це все-таки не відпускає ця історія. Як це можливо? Це ж як грунтова байка, знаєш, там, типу, взяв, там, кинув що-то і збив. От як це можливо? Воздухозаборник, якщо туди потрапив на бій, рікошетом йшов десь турбіну, то це абсолютно можливо. І при тому, що по ним насипали досить плотно, тобто вівся досить щільний вогонь із стрілкової зброї, з кулеметів, з автоматів, в основному з автоматів, звичайно, то, в принципі, це абсолютно реально. Ну, тоді, пане полковнику, до вас питання. Як ви оцінюєте, ну, от постійно ж йдуть розмови з Білорусі, знову буде наступ. Я особисто був впевнений, і ми з Андрієм про це говорили багато разів, що він теж буде, тому що у них варіантів інших немає. От що ще можна зробити? Тільки знову піти на Київ. Ну, власне. Чи можливий знову такий сценарій, як був 24-го числа? Тобто, коли вони знову спробують висадитись, по суті, в вашій зоні відповідальності? З урахуванням того, що ми з ними вже багато в яких місцях пересікались, і в них є однотипна тактика дій, не завжди. Я думаю, що варіант такий може бути. А 5-40, там 50 гелікоптерів, да, і в тупу через над Київським морем на Гастомі? Буде. Я думаю, їх більше, якщо це буде. І Київське море в тому числі, і сухопутний маршрут буде так само. От. Я думаю, що не тільки ми над цим працюємо, правда, Андрій? А над цим працює і Генштаб, і да, Генштаб, треба працювати. Я в цьому впевнений. От. Тому ми готові, в принципі, до розвитку таких подій. Може бути така знову ситуація. А смисл? Смисл в тому, що це великий логістичний хаб, якщо правильно його використовувати. Це під Києвом плацдарм, де можна накопичитись. Одне із місць, де можна накопичитись і спробувати зробити ривок. Де можна приймати гелікоптери. Не тільки на аеродромі, а в інших місцях, де можна приймати транспортні літаки. Але ж він зльотка, ну так би мовити, не зовсім уже пристосована з тих моментів до того, звичайно, щоб там хоча б ІЛ якийсь сіли, я не кажу, звичайно, щось інше. Звичайно, зльотка там вже не пристосована, але ми ж по аналізу дивилися, що коли ті часи, коли вони там займали Гостомельський аеродром, вони намагались відновити зльотку. Так, так, так. На даний момент це ще довше робити відновлення. Ми попрацювали в цьому плані, щоб було важко це відновити. От. Є там різні, так сказати, ніштяки, які там заготовлені, тому ми не будемо їх розкривати в ефірі. Але їх цікавить це місце, бо це одне із стратегічних місць для роботи в подальшому. Ну тоді я ще вас одну річ спитаю. От окей, якщо умовно кажуть, ну зараз ми про це не говоримо, тому що от буквально вчора там голова ДПСУ доповідав, що зараз в Білорусі розташовано 10 200 російських військовослужбовців. І навіть якщо до них додати бойові частини
білоруської армії, скільки у них там дві десантно-штурмові бригади, да? Ну, то ті, що умовно боєздатно можуть вести бойові дії, до 30 тисяч це, ну, майже вдвічі менше те, що заходило в лютому місяці. Окей, і що? Ну, тобто, якщо от подумати, в принципі, нічого не помінялось, у нас ті самі вузькі дороги, ліси, там, опять же, такі вже, слава Богу, не буде, як 24 лютого, це, я думаю, всі розуміють. А як вони можуть зайти? От мені просто цікаво, ну, умовно, знову викидати десант і залишаючи в тилу у себе наші бойові підрозділи, щоб що? Щоб знову повторилася та історія, яка була в Гостомелі з їх там 45-ї бригади ВДВ? Ой, чи хто він там, спецназ ГРУ там, чи хто? Який смисл? От я просто не можу зрозуміти. Кидати десант, всіх десанти в історії цієї війни закінчилось тільки одним, повним винищенням цього десанту. Здається, тільки один раз, коли вони в Гірському Золотому викинули в тил нашим хлопцям, і то наші потім змогли вийти полями. Для чого? Я просто не можу зрозуміти логіку. Опять це робити? Значить, доцільності в цьому ми розуміємо з вами, що немає. І розуміє це Путін. Але в нього вже який там останній раз був ва-банк, да? Ва-банк пішов 24 лютого. Ну, він думав, що не ва-банк, йому там все розказали, як воно має бути гарно і все буде відбуватись за три дні. В нього вже виходу немає. В нього або ешафот, або куля в скроню. От, або табакірка в скроню, да. Зробити ще ривок один масовий і удар і на авось взяти Київ. Ми ж чули нашого головнокомандувача, який давав інтерв'ю. Так. Він підтвердив, в принципі, всі слова, які говорять зараз військові, там, ну, там, рівня командир, напевно, батальйона і роти, вони це вже розуміють, що може відбуватись. Просто це тепер офіційно сказав генерал Залужний, що хлопці, не розслабляємося, ну, це безумовно. Тренуємося. Просто, а як? А п'ять колони? От, я ж продовжу. Так само колоною, звичайно, буде продуманий різний варіант заходу. Кількість військ не вистачає, так як воно було, наприклад, 24. Фронтом іти, чи як? Я не розумію. Через болота? Зробити вони нічого кардинально не зможуть, але скувати на деякий час підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, ДПСУ і так далі, вони зможуть. Вони отримують втрати, вони отримують загибель особового складу, їх відкинуть. От. Але розрахунок на те, щоб зробити сковування наших сил і щоб ми могли зі сходу когось відтягнути туди. Ну, я думаю, це так само продумано, всі варіанти цих дій генеральним штабом. Я впевнений в цьому, тому на це надіятися їм слабо. Але вони можуть це зробити, тому що в них вже виходу немає. І те сміття в голові рашистів, вони готові йти на смерть. От недавно, буквально сьогодні дивився там про Таїрій Ткачов, виступав. Знаєте, звідки? Він же з України. Львів. Да, Львів. Свиня довбана. Родився у Львові. Як свята смерть з автоматом. Да, там краще там не захлинутись. Російською блювотиною, чим краще вмерти під українською кулею. Отак він там інтерпретував. Тому ми ж розуміємо, що там в голові немає нічого. Зрозумів. Останнє про десант спитаю. Там ще любить таку страшилку ходить, що вони викинуть десант або на Чорнобильську АЕС, або на Рівненську АЕС, захоплять її і будуть нас знову шантажувати. Як вам такі варіанти, панове? Ну, Чорнобильська АЕС, то, в принципі, там скільки докидає до лінії, до ленточки, зовсім поруч. Висновки вже зроблені і по Чорнобильській АЕС, і по Рівненській, ну, і тобто, по іншим атомним станціям. Звичайно, може бути, знову ж таки, попитка-ніпитка зробити такий крок. Ні до чого воно кардинально не призведе. Ну, я просто, вибачте, чому вас питаю, тому що, ну, так уже я так розумію, що ваша бригада, якщо що, буде знову на передовій, якщо будуть бойові дії на Київщині, тому що... На, в принципі, у нас 24 лютого з передової не уходила. От, ну, тому, власне... Ми ж в двох локаціях нашої держави зустріли противника. Одна частина сама бойова на сході, а друга частина вже тут в Гостомелі. Тому ті, що на сході, хлопці, вони та доксиспір там з 24 лютого. Да, недавно читав фейк так само ІПСО російське, що в серпні місяці бригада, 4-та бригада оперативного призначення була розбита там в боях там під Донецьком, от, і так далі, і так далі. Ну, тобто я з Андрієм... Під Донецьком чи Донецьком? Під Донецьком. А під Донецьком? Да. Ну, на північних околицях Донецька. І Андрію кажу, бачиш, якщо вспоминаю, значить бояться ще.
під Донецьком, ладно, не будемо уточняти, але да, могли б написати тоді з таким же успіхом, там, не знаю, під Запоріжжям, там, так, не знаю, так, в принципі, теж саме. Ну таке, да. Я просто нагадаю, друзі, що бригада зустріла оця війну, скажімо так, на Луганщині, потім Кремінна, ні, Кремінні у вас не було, Рубіжне. Рубіжне, Северодонецьк, ну і от далі. Бахмут, я так розумію, зараз. Так. Ну тоді не можу вас не спитати про те, що ви зараз думаєте про те, що відбувається, і що ваші хлопці кажуть про бойові дії, які зараз відбуваються в районі Бахмуту. Тобто, як ви оцінюєте взагалі дії російських військ, наших військ, втрати, ну от все, що там відбувається? Багато що сказано про ситуацію в Бахмуті, чи як його там місцеві називають, Бахмут? Я, чесно, я вже задовбався, я не знаю, як правильно. Одні кажуть так, інші кажуть так. Як місцеві кажуть? Місцеві кажуть річка Бахмутка. А деякі кажуть Бахмутка, щоб вони розуміли, то ж без правил, не суть важливо, кажіть, да, як ну, це да. Ми розуміємо, Бахмут і не в Африці Бахмут. Багато чого сказано про оборону. Дуже складна там ситуація, ми маємо дивитися справді віші. Є у нас втрати, але ми бачимо ситуацію, яка відбувалась у Рубіжному Сєвєродонецьку. Виснаження противника лобовими атаками, вони вчаться, вони там методички розпрацьовують, да, там вчаться досвід, зеків відправляють на війну, як штрафбати, да, в 40-х роках, заградотряди і так далі. В них вже немає того ресурсу, який був на початках. Бачимо звернення до Герасимова, молодці, це наші люди, наші люди в їхніх рядах роблять такі звернення, це таких звернень більше і буде краще ефект доміно працювати. Так, як це назвали чертом? Ладно, не будемо. Так, десь близько так. Ну, в принципі, правильно надали йому оцінку. Хоч це і пригожинці, да? Вагнерівці. Зараз керівництво Збройних сил звертає туди велику увагу. І Бахмут ми маємо втримати, повинні втримати. І для цього все робиться. Вагнера вже сходять на ноль, зеки вже розходуються там. Да, звичайно, дуже важко нашим хлопцям, дуже важко Збройним силам, сухопутним військам, Національна гвардія там багато, великий коефіцієнт. Да, підрозділи територіальної оборони. От, але у нас так само хлопці вчаться. Вже немає тих ситуацій, коли приходилось неділями, тижнями стояти, як було на Рубіжному. Вже міняють, є ротаційна система. Хлопці працюють там 5-7-10 днів, їх виводять, потім знову заводять інший підрозділ і так далі. Це дуже круто. Я, до речі, от постійно думаю, от уявляєте собі, як на тому світі Ріхард Вагнер, німецький композитор, кожного ранку от він там стає, не знаю, де він там, в раю, в пеклі, і дивиться на те, хто називається словом вагнерівці. От уявляєте, от за що людині таке, от що треба було зробити, щоб твоїм іменем це генетичне сміття та назвали. Реально. Ну це так, до слова, насправді. Я, до речі, хотів щось спитати з приводу вагнерівців. Дуже багато ж є інформації про те, що у них нова тактика, скажімо так, бойових дій, тобто як вони діють. От як ви сказали, перша лінія там якийсь мусор, друга лінія йде ті, хто мають закріпитися, в принципі, теж мусор, а от вагнерівці, вони ззаду. І воювати вони вміють. Ну і тим більше ваші хлопці, ну я це точно знаю, з ними зустрічалися багато. Вони так і продовжують діяти? Наскільки це ефективна тактика і взагалі? У Вагнера є так само різні підрозділи самого Вагнера. Підрозділи штурмові, підрозділи, які закріпляються, і ті підрозділи, які працюють як розвідка боєм. Ну, тобто яких не жалко. Да, яких не жалко. Одна із основних їхніх зараз нюансів їхньої тактики, то що вони повзуть до позицій Збройних сил України 300, 400, 500 метрів, вони повзком долають ту територію. Одна із груп, ну нічого нового в принципі не придумано, група прикриття, у якій є колективна зброя АГС. Вони навалюють ці повзуть? Легка зброя АГС, яку можна перенести, декілька військовослужбовців в розрахунок може міняти позицію, АГС, ПК. І декілька розрахунків РПГ. Все час вони здійснюють вогневе прикриття. І повзуть швиденько, біжать там чи що? І, ну, вони не біжать, вони повзуть. Той час, коли вони повзуть скритно, то група прикриття вона себе не виявляє, а вже перед безпосередньо ривком окопами, вона. Перед ривком починається навалювання загон, як то кажуть, противника в траншею, в окоп. От. І в той час починається захід в траншею і робота
тої групи, яка штурмує ту траншею. І наскільки ми навчилися, грубо кажучи, протидіяти цій тактиці з вашої точки зору? Ну, по-перше, ефективно працюють засоби БПЛА, тобто розвідка БПЛА. Дуже часто виявляється той повзучий елемент, який повзе. Ви сказали, повзучий елемент? Так. Да. І якщо є, а зазвичай вже люди навчились, навчений розрахунок АГС, туди не потрібно навіть міномет підключати. АГС працює, один АГС на прикритті, другий АГС працює. Ну, так само, як батарея на вогневій позиції, контрбатарея в готовності прикритий. І після того вже вони зрозуміли, що ми ж також навчили вже їх виявляти і так далі. Ну, звичайно, нові підрозділи, які заходять, вони... Це вже враховують. Да, вони враховують ці от питання. Ну, з вашого дозволу, я б хотів повернутися поки що до теми Бахмуту, де воює велика частина вашої бригади, і з приводу тактики, і взагалі те, що відбувається на фронті. От ще одне питання, яке мене, чесно кажучи, дуже-дуже сильно турбує. Це питання, от ви самі згадали про БПЛА, наскільки це важливо, щоб наші передові підрозділи завжди бачили те, що відбувається на полі бою, як серед трупаків виповзають от ті нові, про яких ви кажете, як ви сказали, ползучий елемент. Да, ползучий елемент. От. Але в чому проблема? То, що мені говорять, ну і, по-моєму, це видно, насправді ситуація з БПЛА у росіян, на жаль, ну, скажімо так, сильно покращилася. Тобто вони теж бачать, у них дуже, особливо у штурмових підрозділів, вони тепер дуже часто нічні штурми роблять. Тобто у них дуже багато тіплаків, тобто те, про що ми говорили на початку війни, цього вже нема. Тобто, або це саме про вагнерівців веде мова. От мені дуже цікаво, що ви можете про це сказати. Ну дивіться, наприклад, от беремо там 3 тижні, станом на 3-4 тижні назад, да? По фронту від нас був підрозділ, який працював тільки вночі. А у товариша зліва, да, у сусіда зліва, був підрозділ Вагнера, який працював тільки вдень. Тобто без нічників були, я так розумію, да? Тобто вони були заточені під штурмові дії вдень, а підрозділ, який був на перед нами, він був заточений на штурм вночі. У них були і нічники, у них були і тепловізори. Але ми бачили, що та мусор той, який повзе без нічників, він також присутній без нічників. Тобто вони повзуть наобум. Наобум, знаючи смисл в тому, що задача їхня попасти в окоп і вмерти. Або викликати вогонь на себе. Викликати вогонь на себе. І ну там, якщо дуже повезе і попаде там на ну, такого не може бути, да, там, на спящого такого солдата, як в них, там таке буває, забуває цих спящих рашиків, попасти на і зайняти ті позиції. До нас декілька цих вагнерів виходило, здавалися самі в полон. Самі, так. Да. Ну, один із них, ні, був прапорщик російської, відставити, не Російської Федерації, прапорщик Республіки Білорусь. Ах, от так даже? Да, він вже був звільнений, коли попав у Вагнер, він вже був не військовослужбовець, попав на цю агітацію їхню. Відібрався у Вагнер на Ростові, прийшов на Ростовщині. Пройшов злагодження і був відправлений в Україну. Але після спроб били його нещадно, він сам це розказував. На ньому навіть було видно, коли його взяли в полон, що він вже був такий побитий ізрядно. Да. І каже, ну, відношення паскудне. Ну, відповідно, якщо він прапорщик, він якісь там ази військової науки розуміє. Да? Він розуміє, йому щось там на КМБ, потім, коли він там навчався на прапорщика, йому щось там вкладали, можливо, там таке, що як треба поводитись з підлеглим особовим складом, з зброєю і так далі. Відповідна людина розказувала, що взагалі немає ніяких понять. Поняття є воровські. Люди живуть по поняттям. Такі пригожі, да, з іншого боку. Люди живуть там по поняттям. Відповідно, можна просто отримати на горіхи, м'яко кажучи, за того, що невдалий був штурм позицій Сил оборони України. Він просто вийшов сам і здався. Ви ж бачили це відео, там гуляло пару днів тому. Я правда, я думаю, що все-таки це ще кінця літа, там, де якісь там, типа, я не знаю, чи це мобіки російські, чи хто, і коли вони приходять, типу, на ППДшку, там, типа, і виходить мужик, причому явно не знаю, коли мужик, чеченська тварь якась, і починає їх палкою бити, що там, да. Ви, буває 200, ну ви бачили це відео там. Да, да. Ну видно там ніби так дерева, листячко ще є. От я ж теж кажу. Десь таке от початок осені, ага. І... або літо.
Ну, але я так розумію, що це у них постійна така, така історія. І тим не менше вони продовжують лізти вперед, і все одно ж вони вербують. Тобто я бачив останні цифри, що там Вагнер це десь до 40 тисяч людей. Тобто їх все більше і більше стає, виходить. Знаходяться люди, які туди йдуть. Мені цікаво, тільки за гроші чи за що? От просто по вашим враженням боїв з ними. По нашим враженням, я знову повторюсь, 8 років людей готували до цієї війни. Був підключений телевізор з трубопроводом, звиняюсь за враження, дерьма. Був підключений до голів глядачів Російської Федерації. На даний момент ми зараз можемо послухати оці от висіри Скабєєвої і тої компанії, і решти. Вони вже говорять, що Україна готувалась до війни з 91-го року. З 91-го року почався там націоналістичні рухи там, і так далі, і так далі. Вони вже були в 92-му році нацистами, в 93-му році вони вже були готові захватити Кубань. Конечно. Але Кучма чи Кравчук не дав їм команди. От. Ми бачимо, що пропаганда вона тільки зараз посилюється, накручується, накручується, накручується. Методи пропаганди здають більш у них грізнішими. Тому того народу, який готов прийти і вбити Укра по-їхньому, у них там ще вистачає. Там на хвилиночку 142 мільйона населення. Щось таке. Да, відкинем там. Це теж приписки великі, я думаю, що відкинем, стольничок. Відкинем, да. Ну, хоча б стольничок. Ну, це багато. Це, да. Багато. Це да. Їх дуже багато треба ще вбити, щоб реально там почалось виснаження. Як Валерій Федорович Залужний сказав? Їх просто треба вбивати і не боятися цього робити. Геніальна фраза. Я б її реально по школах би порозвісував. Нищити живу силу, техніку противника. Чим більше, тим краще. Нові способи, нові методи придумати і так далі. Тому вони, їх ще багато, вони готові сюди йти. Вагнер зарекомендував тим себе, що вони мають деякі успіхи. На противагу підрозділам штатним Російської Федерації, в них оплата більше, в них інші трудові відносини і так далі. То, що ми бачимо тут, як воно відбувається, вони того там не бачать в Росії. Там багато що чиститься в Ютубі, в соціальних мережах і так далі. Там Вагнер заряжений, вони там на локотниках, на коленниках, тактикульні, гарні, по школам ходять, виступають там ветерани Якова Вагнера там, і так далі. Тому сміття того буде ще багато. Треба до цього бути готовим. До речі, пане Андрію, це вже точно до тебе професійне питання, як до пресофіцера і взагалі до людини, яка є спеціалістом в усьому, що стосується аудіовізуальних речей. Дивись, от всі кажуть, ну і власне ми про це говорили, що вони мають піти в великий наступ і так далі. Але для того, щоб піти в великий наступ, їм знову ж таки потрібно буде не тільки вагнерівці, вибачте, їм треба буде, щоб всі Збройні Сили Російської Федерації в єдиному пориві і так далі. От враховуючи те, що в принципі про це і Генштаб кожен день зведеннях пише, що у них реально дуже низький морально стан солдатів. А от за рахунок чого вони можуть їх, грубо кажучи, ну от скажімо так, поки ситуація така, як вона є, да, коли ми там не йдемо в якийсь широкомасштабний наступ, коли треба просто тримати позиції. Окей, це ще більш-менш вистачає, але для того, щоб встати і піти, не так, як під Бахмутом, те, що ви розказали, а от реально, ну ви ж розумієте, що таке широкомасштабний наступ. Що з ними треба робити, от продовжуючи тему, яку пан полковник почав? Що їм треба сказати? Дивись, у них це, знову ж таки, то, що я помічаю з власного досвіду, там, в тих же самих соцмережах, і в їхніх медіа, і те, що помічають і мої колеги, у них дуже великий бадхьорт, попаболь, точніше, викликає те, що ми оприлюднюємо їхні втрати. Ага, оце, так. Вони намагаються максимально приховати свої втрати, у них про це мовчать, конечно, в їхньому інфопросторі. Мовчать так сильно, як тільки можуть. Чому? Тому що вони намагаються всіляко показати, що поїздка в Україну, ця от так звана спеціальна самобійська воєнна операція, да. Вона досить безпечна. Там гине менше людей, ніж гине щодня в ДТП. Я не жартую, ну так і є. Вони там наводять якусь статистику, непонятно яку, там відношення до кількості населення і тому подібне. І вони всіх переконують, що це нормально, ти можеш поїхати туди заробити грошей. І вже на внутрішньому рівні вони своїм бійцям, да, вони дають от просто карт-бланш. Ти можеш заходити, в принципі, там брати телек, брати пралку, туалет. Ну, тобто, тобі ти думаєш, вони знову підуть за телек, за пралку знову підуть? Дивися, ми не розуміємо, взагалі, глобальна різниця між українцями і москалями полягає в тому, що те, що для нас жах і трагедія, для них це повсякдення. А у них дві третини людей не мають унітазу. Вони в житті не бачили. І те, що вони
погрожують, знаєш, там заморозить Україну, заморозить всю Європу, там, щоб ми утонули в темряві і тому подібне. У них на Алтаї ніяк не можуть включити опалення в школах, щоб діти ходили в школу, тому вони у них займаються дистанційно. І якщо проаналізувати навіть в російських медіа всі повідомлення про те, скільки у них там людей час від часу опиняється без опалення, то я думаю, що у нас ситуація навіть місцями краще, ніж у них. 100%. Тому те, що для нас жах і трагедія, і біль, то для них це, ну, от повсякдення. І я думаю, навіть, ну, я можу так утрую, але я думаю, що для Кацапа потрапити на той світ, да, стати хорошим в Україні, це, в принципі, звільнення від того ада, в якому він живе. Ну, є проблема. Після смерті всі росіяни попадають в Росію. Це хороша тема. Причому не просто в Росію, а куди? Ханты-Мансийский округ. Ханты-Мансийский. Добавлю пана Андрія по поводу того, що ви спитали його, чому вони хочуть йти. Ми маємо бути готові, що будуть робити провокації на території Російської Федерації. Для того, щоб мобілізувати населення. Згадайте Чечню. Опять буде Рязанський сахар, так? Да? Так. Буде мобілізація таким чином цього населення. Можливо, ми маємо бути готові до таких провокацій. По поводу того, що от, як вони відносяться до своїх людей. Ще до 24 лютого на територію держави нашої, наприклад, Харківської області, зайшли підрозділи, диверсійні підрозділи розвідувальних бригад. Одна із бригад, яку зайшли і вдало розбила наша 93-я бригада механізована, 24 лютого у них був контакт з нашими підрозділами ТРО. Вони вбили ТРОшника одного. І виходили вже через Харківську область, виходили вже назад в пішому порядку. Тобто це була лінія така, глибина до 40-60 кілометрів, де вони там мали працювати. Своїх задач вони там, ну, особливо не виконали, але це от, стандартна була одна із рот глибинної розвідки. Попавши в контакт з прапорщиком цим ТРОшником, один із бійців був поранений. Тобто ми розуміємо, що вони вже там були до 24 лютого. 24 лютого вони виходили назад, попали в контакт. Один був поранений. Група складалась з 4 чоловік. Старшої групи був прапорщик. Були відправлені на точку збору. Він мав надати допомогу тому солдату, який був поранений. Він його умножив на нуль. Він завалив свого солдата. І розказував це вже солдат, який попав потім в полон. Вони попадають другий раз на контакт з нашими підрозділами, з розвідкою нашої, однієї з наших бригад. 200-й того прапорщика, який відказався здаватись в полон, прийняв бій. Другий вмирає від поранень. І третій от, розказує цю історію, що він, ну, як нацистська Германія. Ну, хто справжні нацисти, так от, це тип. Люди стоїть. Давайте не будемо грішити на нацистську Германію. Вибачте, в нацистській Германії не було ніяких загороджуваних загонів. Буквально там до останніх днів війни, де й то це не можна звати. Там якраз при всіх питаннях до німців, але от своїх солдат вони, до речі, дуже цінували, треба віддати їм належне. От такої історії, як ви пояснюєте, в німецькій армії точно бути не могло. І не було. Ну, до останніх днів війни, звісно, там багато що вже почалося. До речі, я вас хотів спитати, чи зустрічалися ваші бійці, от всі постійно кажуть про загороджувальні загони. Тобто ми знаємо, що у вагнерівців як це діє, ми всі кувалду бачили, це понятно. От вони в них є, дійсно, чи ні? Тобто, ну, от, грубо кажучи, от в тому сенсі, в якому ми собі це уявляли там, з Другої світової війни, коли там ззаду за лавою солдат сидить злой НКВДшник з Максимом. У них таке є, чи це просто питання, ну, трошечки перебільшено? От, як вам здається, панове? Питання не перебільшено. То, що я можу сказати, що дійсно є, значить... А як це виглядає, от поясніть, тобто, як вони діють? Значить, я вам розкажу один із елементів, як йде робота з ними на даний момент. Групи вагнерів, вони між собою не пересікаються. Тобто, в них... А не... взаємодія там, ні? Ні. Тобто, для чого? Це ж кількісна складова, там їх багато, їх не жалко. Тому, якщо десь хтось буде втрати від того, що немає взаємодії, неважливо. Вони між собою не пересікаються. Їх охороняють мобілізовані
F7, по-моєму, якщо не помиляюся. Отак навіть, саме F7. Так, точно. Напрямо на нулі? Так. Їх мобілізували. А завдання їхнього основні – це охорона ЗК-компоненту підрозділу Вагнер. Значить, вони їх охороняють і стараються не допустити до місцевого населення. Задача – інформаційний вакуум. Щоб не було зброї в руках. Інформаційний вакуум. Щоб не було інформації про втрати, щоб не було інформації про насиченість підрозділів Збройних сил України. Тобто їм дається інформація, Україні терплять пораження, відступають, Все, значить, той підрозділ вже закріпився, той підрозділ, наприклад, закріпився і так далі. Поранені і вбиті, вони евакуйовуються. Якщо хтось залишився, він також евакуйовується, якщо була невдала попитка штурму. От, відповідно, новий підрозділ туди заходить. Їх справді спалюють, просто опять же дуже багато там хлопців, не буду казати, таку бригаду, яка поруч з вашими там знаходиться. Вони кажуть, що вони трупи, ну ці поля смерті, ну їм похрен насправді на ці трупи. Ну якщо вони добираються до цих трупів, вони їх вивозять, теж спалюють, документи теж спалюють, тобто цих людей не існувало, якщо це людьми можна назвати. Ну тоді так і з ними відбувається з вагнерівцями. Я думаю, що да. Ну я не маю. В мене немає ніяких підстав вважати, що може бути інакше. Якщо от, бо є таке, що от, зробив своїх поранених добивають, ще до того, як почалось да, там, розуміння, що повномасштабний наступ. Згадай, коли Пригожин там агітував по зонам, то да. Він ж фактично так і казав. Тобто вас там уб'ють, вас ніколи не существувало і тому подібне. Ну, не збрехав. Добре, хрін з ними, я про вашу бригаду хочу поговорити, тому що, ну, просто, друзі, в чому унікальність цієї бригади? Вона була створена в 2015 році, причому зразу як бригада швидкого реагування, ви ж створювали по супернатівському стандарту, тобто це от реально одна з найновіших бойових частин, саме такої штурмової направленості, але вона створювалася в системі Національної гвардії України, тобто, ну, зараз ви підпорядкуванні Генштабу, але все одно ви нацгвардійці. От мені дуже цікаво, як вам працюється з цими моментами, чи не виникають якихось проблем з цим. Ну, тому що все-таки ви ж нацгвардійці, але по факту ви штурмова піхота, ну, чи не найкраща в Україні. От як це все працює, поясніть, будь ласка. Прошу. Ну, є, по-перше, йдемо тоді від початку почнемо. Є закон України про Національну гвардію. Угу. Є завдання і функції Національної гвардії. Отож. Є положення про бригади оперативного призначення. І одне із завдань бригад оперативного призначення – участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації. Ну, а збройна агресія, участь у відсічі, це може бути і оборона, і наступ, штурмові дії, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Згідно законодавства, все є в рамках законодавства. Суспільство і багато хто, ну, до 14 року, скажімо так, і навіть до 24 лютого, звикло бачити Нацгвардію на вулицях. З щитами, ну, ви розумієте. З щитами або без щитів, це дуже також серйозна робота, да, бути на вулиці, охороняти публічний порядок. І на більшості неблагодарна робота, невдячна робота. Ну, але ж не зовсім для вас, ну, при всій повазі. Да, ми зараз не говоримо про нашу бригаду. Так. Відповідно, є підрозділи, які виконують бригади, які виконують задачі з охорони громадського порядку. Вони зараз більше задіяні на блокпости. Є підрозділи, які виконують завдання щодо конвоювання засуджених. Є підрозділи, які охороняють особливо важливі державні об'єкти. Угу. Є підрозділи, які охороняють, тільки Національна гвардія охороняє дипломатичні представництва, атомні станції. Електростанції, там, екстрадиція за кордон Національна гвардія. І бригади або підрозділи оперативного призначення, їхнє завдання – це війна. Підготовка до ведення бойових дій і залучення під час бойових дій. Як це задумалось, що підрозділ оперативного призначення, да, там, чому говорить бригада швидкого реагування, висувається на вказаний смугу або район, якщо це батальйонна група чи батальйон, займає оборону, здійснює прикриття там, кордону або зупиняє противника, і більш важка бригада механізована Збройних сил після цього вже заходить туди і починає працювати. От так, з такою задумкою формувалась взагалі бригада оперативного призначення. Що стосується нашої бригади, вона була сформована в кінці 2015 року. Перша бригада, яка була сформована за стандартом НАТО, основний стандарт – це штабний стандарт, відношення до людей, інструкторський корпус, що раніше було так, що командир взводу, він має бути професором.
і має вміти проводити заняття по вогневій підготовці, по тактичній підготовці, по інженерній справі, медична підготовка. Команда просто. Да, він має своїм зводом бути професором по всім цим напрямкам. В 2015 році це бачення в гвардії помінялось, і безпосередньо спочатку в нашій бригаді було сформовано от інструкторський корпус. В кожному батальйоні є відділення інструкторів, 10 чоловік. Відділення інструкторів є бригадне. Відповідно, коли починаються великомасштабні навчання підрозділів, тактичні навчання, ротні тактичні навчання, бойові стрільби відділень, тактичні навчання в зоні з бойовою стрільбою, там, батальйонах тактичні навчання і так далі, кожен інструктор бере свій напрямок і починає працювати з особовим складом. Кожен раз під час планових навчань пропрацьовуємо командирів. Тому що якщо не воює командир відділення, може бути професором комбриг, може бути професором комбат, але якщо командир відділення безтолковий, то ні комбат вже не поможе, ні комбриг не поможе професор. Вже рішення приймає він на полі бою. Це боєць, стандарт. Боєць має бути, воїн має розуміти, хто він, що він, і автоматом користуватися як зубною щіткою. Вночі встав, ти знаєш, де твоя зубна щітка, як на неї накласти. Це як хлопець, обличчя якого ми не могли показувати, який у нас не так давно був, який був поранений. Ну, не суть. Так, ваш так, боєць. Тобто, да. Автомат, граната, лопата, ніж – це ті знаряддя, якими ти маєш під час одиночної індивідуальної підготовки вміти навчитись користуватись за будь-яких умов, в екстремальній ситуації, вночі, в воді, в болоті і так далі. Після того вже починається колективна підготовка. Відповідно, там від двійки, бойові двійки, трійки. А чим ви від ЗСУ відрізняєтесь тоді? От, вибачте, моє тупе питання, але от реально, от ви ж, по суті, ну, навіть не десантники, що це трошки інша історія. Ви реально класична штурмова піхота. Правильно я так розумію? А чим ви тоді від ЗСУ відрізняєтесь, грубо кажучи? Що вам не дають важкого озброєння? Що у вас там нема там десятків танків на озброєнні чи чим? Ну, просто... ну поки що, да, є в ваших словах правда. Чим відрізнялись в 2015 році, зараз і вже механізовані бригади переходять на такий лад. Значить, у нас структурований батальйон. С-структурою. У комбата не просто там начальник штабу, заступник командира батальйону, заступник з технічної частини і заступник по роботі з особовим складом, чи заступник з МПЗ, як Збройних сил. У начальника штабу у нас є ряд секцій. С1, С2, С3, С4, НАТО. С6. Здравствуйте, НАТО, да. Служба обліку персоналу. Вона же відповідає за роботу з особовим складом, як колись замполіт. Да, батальйона, політрук або заступник по роботі з особовим складом. С2 – це секція розвідки, С3 – секція оперативного планування, С4 – секція матеріально-технічного забезпечення, С6 – секція зв'язку. Ну, відповідно, в кожній секції є 2-3 офіцера і 2-3 штаб-сержанта. Тобто з таким органом управління начальник штабу може самостійно, автономно планувати операції тактичного рівня, планувати бойові дії і, відповідно, здійснювати надання пропозицій командиру батальйону, який вже на основі свого досвіду приймає рішення, той чи інший варіант, який розробив штаб, безпосередньо там секція С3, з урахуванням всіх інших секцій. От. Ну і другий – це заступник командира батальйону, який відповідає за підготовку підрозділів і в бою відповідає за резерви. В нього є в допомозі відділення інструкторів, яке працює над підготовкою, бойовою підготовкою підлеглих підрозділів, роти, окремі взвода там і так далі. Тобто цей секційний штаб, він дає можливість управління дуже обійняти такого... підрозділ, да, і зовсім не радянська система, я розумію. Ну, я просто хочу, чому я просто впевнений, що дуже багатьох людей може виникне питання, ні хрена собі, знову ж таки, а чому це Нацгвардія? А чому вас просто там не зробити ще одною там бригадою? Там, не знаю, ССО. Чому вас не забрати з НГУ, яке, ну, все-таки більше про ОГП, тобто охорону громадського порядку, а і віддати, власне, суто в бойові там, підрозділи. Вибачте, питання дилетанта, але не міг його не задати. Не буду з вами згоден. Я ж знову ж кажу, це от нав'язана і російською пропагандою, в тому числі, питання... Що таке Нацгвардія, грубо кажучи? Питання, що от Нацгвардія – заградотряд для Збройних сил. А, ну так.
Коли ж ми на черговій завданні працювали з одною з мотопіхотних бригад Збройних сил України на одному із полігонів нашої прекрасної держави. Скажімо так, десь рік 19-й це був. І ми інтегрувалися як батальйонно-тактична група в управлінні під бригадою мотопіхотною на безпосередньо передній лінії оборони. Були там на початках деякі питання, що ви ж заградотряд, ви ззаді, напевно, станете. Де ваш пулемет Максим? Чого у вас Максима немає? Один з наших кулеметників там пошуткував тоді так в тему, кажуть, так, да, я пулеметчик, я тебе першого б'ю, коли ти почнеш здавати назад. Але коли ми почали працювати, вони побачили нашу підготовку, для цього є процес злагодження. Ці питання нівелювалися. Люди зрозуміли, що такий же самий підрозділ, як і Збройні сили. В них є своя законодавча база. Закон України про Нацгвардію, він дає більш можливості працювати військовослужбовцю в місті. Військовослужбовця в Збройних силах, що нема воєнного стану, дещо законодавство обмежує від деяких дій в місті. Військовослужбовець з Національної гвардії, відповідно, в нього більш широкий функціонал. Він може і в полі воювати, і він може виконувати деякі завдання, що стосуються роботи з цивільним населенням, з колаборантами і так далі, і так далі. Ну, я, з вашого дозволу, ще трошечки вас попитаю з приводу от різниці між НГУ і ЗСУ, тому що це дуже, ну, вашої бригади. От скажіть, будь ласка, мені дуже цікаво такий момент. Тобто, грубо кажучи, ну от мені дуже цікаво от концепція розвитку вашої частини, бо наскільки я розумію, про це ж можна публічно говорити, ви зараз в підпорядкуванні Генерального штабу знаходитесь. Тобто, по факту, ви НГУ, але командують вами Збройні сили. В оперативному підпорядкуванні. Тобто, грубо кажучи, тільки командування. Ну, так. Ага. Забезпечення йде з Національної гвардії, відповідно, Міністерства внутрішніх справ. Ага. Поки що матеріально-технічна допомога в тому об'ємі, яка йде на формуємо підрозділи і бригади Збройних сил, вона поки що ми в черзі стоїмо, ми чекаємо, ми готові приймати. От, але оперативно підпорядковуємося на головнокомандувача Збройних сил України. Я зрозумів. Ніяких проблем це не, не ну от, вибачте, я чому про це питаю, тому що, ну, от, знову ж таки, ви ж реально унікальна частина. От з ким вас порівняти? По-моєму, таких от частин-то немає. Тобто завжди є ЗСУ, прикордонники, там, ССО, та-та-та. А ви, вроді як, і МВС, але не зовсім МВС, тому що ви в ЗСУ, по суті. От тому я питаю, чи нема тут якогось там проблем якихось в управлінні і так далі, чи не виникало колись такого. Значить, що стосується схожості підрозділів, загін спеціального призначення ЗОВ так само працює з такими самими устоями, з таким самим штатом секційним і так далі. Тобто ідентичні два підрозділи, 4-та бригада і загін спеціального призначення ЗОВ. І зараз на в цьому прикладі формуються підрозділи оперативного призначення Національної гвардії. Проблем взаємодії Збройних сил, наприклад, у нас безпосередньо, взагалі немає ніяких, тому що ми постійно приймали участь в міжнародних навчаннях, в спільних навчаннях з Збройними силами, які планувались Генеральним штабом. Це дуже корисна штука, да? Це дуже корисно, що під час навчань ми знайомимося і отримуємо досвід виконання завдань їхніми підрозділами і досвід виконання завдань підрозділами Національної гвардії. Наприклад, це Rapid Trident 2021 минулий рік ми працювали з 53-ю бригадою Збройних сил України. Rapid Trident 2018 була 54-та бригада Збройних сил України. У 2016 році, вже не пам'ятаю, яка була бригада Збройних сил України, знову ж таки... Десантура, ти ж казав. Десантура, здається... Можливо, можливо. Ну, да. В Rapid Trident приймають участь не тільки, ну, як я назвав, да, одна бригада, там підрозділи, ну, Збройних сил, да, Литви, Британії і так далі, і так далі, і так далі. Весь компонент натівський, часткові підрозділи туди вибувають. Ну і всі підрозділи, які зараз на даний момент проходять, наприклад, під час репіду навчання, вони приймають участь в цих навчаннях. Спільні командно-штабні навчання під назвою «Гвардія 2020», які проходили на Широколанівському полігоні. Відповідно, навчання, які проходять у нас наші планові батальйонно-тактичні навчання, там бригадні тактичні навчання, вони відбуваються на полігонах Збройних сил України. Відповідно, ми з ними спілкуємося, вони спілкуються з нами. Ніяких проблем по взаємодії з Збройними силами немає. Зрозумів. До речі, ну так, останнє питання, просто щоб люди розуміли, хто ви такі.
Я так розумію, що все-таки найближчий аналог вас – це Національна гвардія в Сполучених Штатах Америки, напевно. Це от найбільший аналог, чи ні? Все-таки неправильно, так? Да? Французи, італійці. Близька до структури, але в них тільки завдання не воюють, припинення масових безладь у гвардійців штатів. І вони воюють. Воюють. Да, але вони підпорядковуються Збройним силам. Ну, як і ви, виходить теж саме. Ні, вони підпорядковуються постійно Збройним силам. А, тобто вони не в структурі МВС. Ну, так, я... так, так. Схожа структура у французьких жандармів, але в них тільки функціонал охорони громадського порядку. Схожа структура італійські карабінери, але в них масові демонстрації, масові безладдя, охорони громадського порядку. Тобто нас можна порівняти, от такий, да, створився підрозділ, який розвивався ще при радянській владі, потім урахування досвіду вже незалежної України і війни з 14-го року, як вода кажуть про Об'єднані Штати Америки, melting pot, варочний котел. Да, тобто да. Це така структура, яка виконує ряд функцій різних по завданням і іде єдиноначалля і управління. Різні управління управляють цими підрозділами, і вони між собою взаємодіють і взаємодіють Збройними силами. Ну, коротше, як не крути, виходить унікальна бойова така одиниця. Тут навіть не порівняти мало з чим. Насправді, може, щоб і бойові підрозділи, і на блокпост працювати, і туди, і сюди. Ну, це круто. Це просто я людям пояснюю, чому я постійно тягаю цих людей на ефір. Не тільки тому, що Андрій мій друг, а тому, що просто це дійсно дуже цікавий досвід, я би сказав. Ну, от бачите, навіть порівняти напряму мало з чим можна, по великому рахунку, без жартів. Я так розумію, що аналогів таких, то по великому рахунку, все-таки немає. Бо все-таки більшість таких національних гвардій, вони не воюють так, як ви. І, вибачте, не сидять безвилозно в зоні спочатку ООС, а тепер на фронті вже скільки років. По факту, ви ж знаходились на фронті, ваша частина ще й до 24 лютого, по великому рахунку. Тобто, можна сказати, взагалі, звідти не вилазите. Уже скільки років? Десь 17-го року виходить? 16-го. Ну так, для розуміння цих. Добре, тепер у мене ще до вас питання. Давайте там знову трошки повернемося від теоретичних питань до суто практичних, в плані бойових дій і в плані всього решта. Мені дуже цікаво зрозуміти, знову ж таки, якийсь стратегічний задум Російської Федерації, як вам здається, який він зараз полягає. Знову ж таки, ми зараз, вони тупі, ублюдки, все понятно, але я маю на увазі з точки зору без недооцінки ворога, а от те, що от... З точки зору того, що вони хочуть. Ясна справа, вони хочуть вийти на кордони Донецької області і так далі. Як вони цього хочуть досягти, з вашої точки зору? М'ясорубкою? Тобто перемелюванням наших кращих частин от цим генетичним шлаком, який є? Тобто, щоб ми кидали найкращі частини, там гинули наші люди? Тобто, грубо кажучи, використати просто, що їх більше, і все? Оце їх тактика? Так і є. Так і є. Така в них основна тактика так і працює. Ресурси в них набагато більше, вони його розходують не жаліючи, молодці, ми за це дякуємо, подяка від командира 4-ї бригади, і більше давайте таких хлопців. Може, відзнаку випише? Ну, коли Гага почне їх судити, можна буде за це їм подякувати. Отака в них і мета. Тобто вийти на кордони, втративши своє м'ясо, да, і перемолоти наші підрозділи. Але це ми бачимо, що в них це не виходить. Люди наші навчились воювати. 14-го року люди воюють, люди вчаться. Багато підрозділів, багато військовослужбовців, які пройшли АТО, вже є ветерани, вони вернулись в стрій. Багато хто працює інструкторами на даний момент, які ще не мобілізувались. І суспільство починає розуміти суспільство, що поки ти сидиш вдома, ти повинен купити собі зброю, знайти інструктора, почати заняття по стрілецькій підготовці, мінімум холоститись, бажано ще виконувати вправи стрільби бойові. Після того це тактична медицина, і ти вже готовий боєць, якщо зайде знову противник, ти вже зможеш знищити не одного себе під час невдалого користування зброї, а ти реально знищиш декілька військовослужбовців, а то й цілий підрозділ противника. Ще одне питання, от тут би хотів вас питати, бо все більше приходить, ви, власне, ви згадували про цей от момент, коли двоє вагнерівців стоять біля гармати,
наскільки я пам'ятаю, 122 міліметри вони стоять, да? І там останніми словами криють керівника Генштабу Герасимова. Ну, в принципі, ми погоджуємося, як правильно пан полковник сказав, молодці, так і є. Причому, що характерно, ці слова стосуються як Герасимова, так і тих, хто їх говорить, на 100%. Але тут питання в іншому. Питання, от, яке мене дуже цікавить, і думаю, всіх, це питання, що нібито, і про це пишуть ці експерти, у них починається артилерійський голод. Тобто, що у них починаються проблеми зі снарядами. Це так і є? Чи можуть вони їх вирішити? От, до речі, що ти про це думав? Чув, Андрій, тим більше, ти ж моніториш всю цю історію, тому тим більше цікаво послухати. Ну, скажімо так, це не можна сказати, що вони от прямо зараз в тій ситуації, як ми були. В квітні-травні, так. В березні, фактично, там, в квітні. Але все до того йде, тенденція до того йде, вони стріляють вже не так активно, як вони це робили влітку. Огнівого вала вже більше немає. Тобто засівати там гектари там, сотнями кілограм вони, такого. Вони працюють градами, вони застосовують реактивну артилерію. Тобто вони, там її багато. У них багато артилерії, але це вже, ну скажімо так, інтенсивність вже зменшилася. І в принципі, враховуючи те, що в нас авіація постійно здійснює удари там по їхнім логістичним ланцюжкам, і по командним пунктам, і по складам, і плюс в Росії вони часто курять в невстановлених місцях, і тому там бавовнятко теж гуляє, то тенденція йде до зменшення цієї активності. Тобто у них буде банально не вистачати снарядів. Яких калібрів? 152-122 в першу чергу, так, я розумію. Так, так. І справа в тому, що закупити їх вони за кордоном не зможуть. Такої кількості країн, як зараз допомагають Україні, да? Щоб їм допомагали закупляти снаряди. Їм Болгарія дуже треба була, наприклад. Так. Да, ну, да. Не вийшло. Але, бачиш, дуже багато, до речі, болгарів підтримує Україну, і мені в коментарях постійно кажуть, що ми за Україну, ми за вас боліваємо. Краще 122 міліметром, друзі, допомагайте, якщо ви любите Україну, він нам завжди дуже потрібен. Просто я чому питаю, тому що я так розумію, ну, я ж теж читаю все ці шлаки, те, їх там... Купа, ну ти розумієш, купа груп, всяка це дерьма. Але вони, коли там дійсно пишуть, ну не для преси, типу для себе, вони ну, дійсно пишуть, що проблеми почалися. Тобто їм реально, ну, от, наприклад, чим савушки стрілять, чим там гаубиці і так далі. Реактивне якраз ніяких проблем у них немає. Я так розумію, що для градів там, ну, з ураганами, смерчами чуть хуже, а от градами, ну, отак у них там ще насправді. Тобто саме от цими артилерійськими калібрами. Там. І вирішити це неможливо. Можливо. Ну, давайте не будемо теж обманувати читача, слухача. В них є голод, як сказав Андрій. В них є голод. Да, тому що так як зараз в Бахмуті, ну, наприклад, рубіжна Сєвєродонецьк, да, там березня, лютого березня місяця, коли бавовнятка не росло в Росії, коли не працювала авіація, взагалі там наша. Наша авіація взагалі тоді не було можливості. Конечно. В Київ да. Пріоритет. Коли БПЛА оперативного тактичного рівня там не працювала взагалі, я не кажу там Байрактари там, і так далі, там, їх не було взагалі там. От, то, наприклад, на даний момент працює майже вся компонента, крім морської. Морська, що, вона британці, я маю на увазі в Бахмуті. Ми там, коли море викопаємо з сторони Росії, то там можна буде працювати морською компонентою. От. Тому там набагато зараз видно, що вони вже видихлись їхні підрозділи. Колись, що на сході України, що на півночі було трошки менше, звичайно, на сході більше все за схід і південно-східна частина. От є, згідно курсу бойового статуту артилерії, да, курсу підготовки артилерії, стандарт, що, наприклад, на ВОП там 300 має бути 122 або 152. От вони закидували 600. Це просто шалені цифри, якісь з Другої світової війни. Як можна так? І воно, да, це стрільба по ненаблюдаємій цілі. І воно там перемалювався той зводний опорний пункт, як... Просто от все з землею там. Все просто да, можна було сіяти там. Відповідно, де ти не сховаєшся, ти можеш попасти під удар. Відповідно, там були нові там такі, ну як нові, нові старі питання з окопування, нори лисі. Так зараз воно так само працює. Да, там. Хочеш жити, копай, і спиш, ти ще копаєш. Зараз цього менше. Зараз цього менше. Набагато менше, набагато вже не так точно вони працюють. А як покращити, що виробництво? Ну так вони так, я так розумію, стріляють. Що виробили, тими стріляють. Виробництво у них є. Є. От вони їм стріляють. Да, зараз. Вони їм стріляють. Да, вони можуть взяти в Білорусі. Так уже ж все вивезли, кажуть. Уже всі склади, які там є, білоруські, повивозили чи ні? Не вивезли вони там все.
також не треба розслаблятися. Вони багато чого звідти потягнули. Знову ж таки, Китай. Ми ж не знаємо, чим до кінця допомагає Китай. У нас немає повної інформації. Ну, американці кажуть, що нічого вони туди не везуть. Я думаю, ви слідкували вже цю історію. От КНДР мене цікавить. Ці ж можуть щось кинути? Звичайно, звичайно. Ну, ненадійна на даний момент партнер Китай, да? Ну, для нас, я маю на увазі. Тому що, як ми бачимо з досвіду, наприклад, БПЛА, процесів, які відбуваються, то DJI-ми, Mavic-ами їх там закидують. І аероскопи в них майже в кожному підрозділі. От, власне. Відповідно, аероскоп бачить наш. Да? Нашого пілота, ручку копчу. А, ще й мінометку наводить. Ідеальний варіант, не треба щось сажати. Ти бачиш на аероскопі ручку коптера, ну, тобто пілота, який оператором є. Да? Туди ж. Якщо він не такий досвідчений, не встиг відключити там, точку, там, ну, не буде в нюансу всі розказувати. Да? Угу. Просто працює контр-БПЛ-шний метод, 110-й міномет. Да? Тому що зазвичай це БПЛА тактичного рівня, це глибина до 5 кілометрів для Mavic. По фронту там 1,5-2 кілометра, час польотний 25-30 хвилин, зимою 18-15 хвилин. Поки батарея дана. Да, працюють вони каруселю, ну, і ми, і вони, і так далі. І їх цього шлака там вистачає, один впав, новий злітає. Тобто у них реально, все-таки, от я повертаючи, у них реально покращила ситуація з БПЛА і доволі серйозна. З БПЛА в них ситуація була ізначально непогана. Ну, орлани були, яких повибивали. Орлани, груші, там є ж багато різних, крім орлана, тактичного рівня безпілотних літальних апаратів. Але і у такого сміття, як квадрокоптери, оцю формату там Mavic, у них також вистачає. Це... Ну, і ви ж бачили, що Вовка Дурак, він, виступаючи під час свого брифінгу, казав, що в кожному відділенні має бути квадрокоптер. Взагалі-то це правда. Зміни. Була задача зробити зміни в табелях належності. В кожному піхотному відділенні має бути квадрокоптер. Ой, нам би теж було не завадило, щоб це було не тільки силами волонтерських підрозділів, друзі. А то, вибачте, у нас хто закупає ці? Де й не Mavic. Mavic, це, мені здається, від них взагалі треба відмовлятися, бо це китайська історія. Нам треба свої виробляти. Свої. Да, це ідеальний був би варіант, щоб виробляти свої. Але наші хлопці вміють і Mavic-ами обманювати. Вміють, звісно. Різні є застосунки, знову ж таки, не будемо говорити. Да. Хто в курсі, хто в темі, той знає. Ну, да, це точно. Ще одне питання, яке з точки зору, там, скажімо, теорії бойових дій. Ну, от якщо порівнювати, от я постійно, мені це дуже хочеться, і от кого, як не вас це спитати, постійно так оце проговорюється там, в всяких там статтях, американських, там, британських, про те, що, мовляв, одне з найбільших досягнень української армії за весь цей час, це те, що нам вдалося вибити їх кадровий потенціал, кадрової армії. Тобто, в першу чергу, там, і особливо, звичайно, мова йде про лейтенантів. Тому що у них же система радянська, де керує не сержант, а керує лейтенант. Якщо лейтенанта вбило, то й готувати нема кому, грубо кажучи. Це так є? Чи це так не є? І особливо стосується, от знову ж таки, якщо ви згадали про цю мразоту кремлівську, ну ви ж чули там же Шайгу, там всі ті виступи про те, що ми там нові дві авіадесантних дивізії, там те-те-те. Тобто вони зараз збираються збільшувати десантну компоненту, грубо кажучи, високомобільних, високопідготовлених військ. Вони можуть це підготувати? У них дійсно, тому можна кого завгодно десантником називати, але я маю на увазі саме от типу того, що вони поклали в перші там місяць-два. От дуже цікава ваша оцінка з цієї точки зору противника. Значить, знову ж таки, недооцінювати противника, це так буде постійно, да, червоною строкою звучати не можна. Це взагалі пагубно і злочинно недооцінювати противника. То, що вибили кадровий потенціал, ви сказали правильно, змогли на початках вибити багато кадрових десантників, розвідників, піхоту, стрілкотню там і так далі. Ветеранів чеченської війни, афганської війни там достатньо, які можуть стати в стрілі навчити. Система сержантська, офіцерська в них працює не так, як у нас, звичайно. Ми вже навчились з 2014 року, має працювати в правильному, да, там, розумінні децентралізація. Тобто це не значить, що там, що хоче боєць, то й робить. Бачиш, значить стріляєш. Є твій сектор вогню. Командир взводу приймає на своєму рівні рішення на враження. До цього йому було вже визначено завдання щодо оборони або, там, якщо це наступальні дії, щодо наступу, там, об'єкт атаки там, і так далі. І приймає рішення командир взводу, паралельно доповідаючи при цьому, да, там, на вищий орган, там, наприклад, на комбат.
Застосунок артилерії батальйону рівня комбат приймає, може приймати сам рішення. Комбриг... В Росії ж вони хіба приймають самі рішення? Я ж так розумію, там поки не позвониш наверх, тобі не підтвердять ціль, ти ж не можеш працювати. Давайте скажемо, що це правильний варіант, щоб вони нас не слухали зараз і не зробили так, як вони це роблять. Так, да, в них ланка централізація прийняття рішення. Командир відділення, взводу, роти, батальйони, потім назад. Але вони також часи. Вже ми бачили, що вагнера працюють децентралізовано. Тобто рішення приймає той, хто на полі бою, от як так, у НАТО. Ну, так, логічно. Вони приймають децентралізовано. В них є із-за цього конфлікти з керівництвом Збройних сил Російської Федерації на напрямках, які працюють в Україні. Вони їх в багатьох випадках цінують за те, що вони можуть їх кинути на м'ясо, вони можуть виконати завдання, але вони їм не підпорядковуються як стандартний підрозділ Збройних сил Російської Федерації. Ну і забезпечення не армії РФ. Забезпечуються ж вони так, собі. Так, так. Тому це таке, да. Просто розумієте, я чому питаю, тому що, ну от, знову ж таки, при всій повазі до наших там американських колег-союзників, може вони не до кінця іноді розуміють все, що стосується російської армії. Наскільки вони здатні відновити той кадровий потенціал, який у них був на 24 лютого? Оце, напевно, найголовніше питання, яке нас, мені здається, має. Якщо цікаво. Ми дамо їм паузу. Скільки? Рік, два, три, півроку. Якщо ми дамо їм паузу від 3 місяців і вище. Вони зможуть. Вони зможуть, і вони зараз намагаються відновлювати, але вони не встигають його відновити, кидають його або в Україну, або на ротацію, або на прикриття кордонів. Вони ж також розуміють, що південь, живіт їхній, схід. І ну, схід і південь вони можуть бути під ударом. Ну, доля війни в Мелітополі, на мій погляд, буде вирішуватись. Вони це дуже добре розуміють, тому не завжди туди побачать. Якщо ми дамо їм паузу, або якщо партнери зроблять так, що ми дали їм паузу, да. То тоді вони, звичайно, будуть швидше відновлювати той потенціал, який вони втратили. Але час іде також не на їхню руку, тому що прозрівання йде повільно, але воно йде в населення. Чим більше грубів приходить в Російську Федерацію, тим швидше йде розуміння. Їх має бути дуже багато, щоб було це розуміння. Але все-таки страх, він є страхом. І дуже мало там таких голосів, які розказують, ну, окей, хлопці, ми там воюємо за, типу, за Росію, але ми ж прийшли в Україну. І чим більше буде ситуація розвертатись не на їхню користь по втратам, тим менше адекватного населення, ну адекватно в якому плані, роботоспособного населення, яке може взяти в руки зброю і щось навчитись, буде вставати в стрій. Ну, як їх можна в стрій відправити, ви ж самі розумієте. Так, Здрасте, на тебе повістка, ні, пішов. Ну і все, і хочеш. Ну і ми ж бачимо, що вони бунтують там не проти війни, вони бунтують проти за поганого забезпечення. Так, що жрачка не та, зарплату не дали там, що-то там. Війна їм все ок. І просто я чому питаю, тому що ну, от мені іноді здається, що якісь надто оптимістичні оцінки від наших західних союзників. Вони прямо вважають, що все, вони вже не зможуть відновити свій потенціал. А чому вони не зможуть? Ні, я розумію, що може якість буде, може не настільки якісна. Ну окей, ну нічого страшного, все одно вони м'яса наберуть. Так, я з вами згоден в цьому на 100%. Тут не треба також розслабляти, як кажуть, батони. Треба слухати, розуміти, але самим оцінювати. Ми ж бачили противника і розуміємо, що він відновлюється. Регенерується, тому треба відрубати той хвіст чаще його рубати. Ну це так, друзі, тим, хто дуже любить вірити в супер-оптимістичні прогнози, це не до того, що там типа треба, все, капець, все пропало. Ні, ну просто от послухайте, що кажуть люди, які кожен день з ними мають справу. Я не кажу, що ми маємо там всі там ай-яй-яй, але ну давайте перестанемо сприймати. Мені до речі, це дуже не подобається. Знаєш, от зворотня сторона, а це тобі буде, я думаю, точно цікаво. От нашої цієї пропаганди офіційної, що ми тільки випячуємо, що вони тупі мобіки, ані дебіли, ані то, ані сьо, ребята. Ну, вони, звісно, мобіки і дебіли, але вони вміють воювати. Є 150 тисяч, яких зараз кинули на м'ясо, а є там 100 тисяч умовні, які зараз готуються. І в Білорусі, до речі, теж. І що-то вони будуть вміти, я так розумію. Очень даже будуть. Звичайно. І стріляти вони будуть вміти прекрасно. Звичайно. Про що казав головнокомандувач? Да, зима або весна. От за зиму це ми чекаємо удари по нашій інфраструктурі. Ну, це да? Прямо сьогодні. Да, да. Там, кожен тиждень. Ми нарощуємо ППО відповідно, да, збиваємо то їхнє намагання через населення нас подавити, а ми є то населення, тому що реально багато цивільних людей стали в ряди Збройних сил самостійно прийнявши рішення. Відповідно, під час зимової цієї їхньої кампанії буде
далі йти. Вона йде мобілізація, там, вони там кажуть, що вона закінчена. Не припиняється. Вона йде постійно. Будуть злагоджуватись підрозділи Російської Федерації. Збройні сили, Росгвардія, Вагнера і так далі. Ну так, підсумовуючи нашу розмову, от... Знову ж таки, ми не будемо говорити, звичайно, про плани української армії, що ми будемо робити, хоча вон у нас там керівник ГУР МО, пан Буданов, вчора вийшов і заявив, що у нас такі, значить, зараз такі, як стабілізація певна, що, значить, вони не можуть, а ми не те, щоб не хочемо, але нам, як би, треба більше зброї, більше всього. Але виходить, що якщо у нас якась певна стабілізація, значить, це на користь росіянам, чи ні? От з вашої точки зору. Дивіться, наша точка зору, ми беремо зараз, да, рівень оперативно-тактичний. Так. Є стратегічний рівень, mm-hmm. який приймає рішення, потрібна нам стабілізація чи не потрібна. Якщо це вже сказав начальник Грумо. Головного управління розвідки, значить, будемо йому довіряти, він начальник головного управління розвідки. Є ж генеральний штаб, є ж головнокомандувач, ми бачимо, які були операції проведені. Як правильно спрацювала дезінформація російських підрозділів, як введення противника в оману спрацювало, як спрацювали демонстраційні дії і так далі. Та стабілізація, вона не є критичною, тому що ну, це треба 3 місяці там стабілізуватись, на місці тут працювати, щоб дати їм можливість перегрупуватися. Взагалі не стріляти, щоб це було саме перемир'я. Тобто такий характер бойових дій, як зараз, не дає їм можливості все одно проводити от те, про що ми говорили. Тобто... В повному об'ємі ні. Ну, звичайно, не стріляти і мир не може такого бути, ну, бо це буде от, то, що відбувалось на окупованих частинах Луганської області і Донецької області. Формування підрозділів, ну, так. Зарплати, жони, діти і т.д. і т.п. і переформатація взагалі суспільства, яке там живе. От, тому цього допустити неможливо. Але ми бачимо, як Верховний Головнокомандувач і Головнокомандувач Збройних Сил працюють в напрямку міжнародної співпраці і постачання зброї. Ми з вами всі розуміємо, я думаю, що розуміє це Європа, але голосу не каже, що вони мають мобілізуватись, якщо вони за демократичний світ, якщо вони розуміють, що наступними буде країни, там, наприклад, Прибалтики і так далі, то їхнє все виробництво зброї, боєприпасів має працювати на Україну. 100%. Ну, Штати це розуміють. Тому що вже ми бачимо, як почалось постачання зброї. Ну, хотілося б. Да, і воно дозовано, звичайно, йде. Ми до Москви не дійшли так швидко. До речі, пане Андрію, до тебе питання, враховуючи, що ти постійно спілкуєшся з відповідним контингентом, називаємо це так, да. Ну, я так розумію, у тебе ж серед глядачів дуже багато і колишніх військових, і навіть, я напевно, думаю, діючих, і так далі. От я дуже хотів би, ну, є такий міф, ну, не те, що міф, не міф, але ну, така от штука, що дуже часто... Ну, от критика певна, да, що от чому не так швидко дають нам зброю? Наскільки я розумію, що нам дають, ну от, понятно, є якась зброя, яку не дають, тому що, типу, от, ну, как би, не хочуть ескалації, це, ну, ті самі атакамси, про які ми вже говоримо, чи танки, наприклад, умовно. Але чи можна говорити про те, що просто поступово, ну, скажімо так, у американців є дуже багато протоколів надання озброєння, скажімо так, різним країнам. У них є дуже багато досвіду, як працювати, і хороший досвід, і поганий досвід, знаєш, там є Південна Корея, а є там умовний В'єтнам південний, ну і результат відповідний. Тобто, от як думаєш, чому не настільки швидко видається зброя, як нам би того хотілося? От як тобі здається, яка головна причина? Ну, її не можна всю телепортувати сюди. Ну, логічно. Це дуже хотілося, правда, але, на жаль, ну, немає такої можливості. От. Ну і знову ж таки, це великий процес, ідуть внутрішні узгодження між країнами НАТО. Нам не можуть передати одразу, як би сильно наші польські побратими цього не хотіли, але вони не можуть нам одразу передати всі свої танки, всю свою арту. Ну так. І все своє ППО, тому що треба прикривати і цей фланг НАТО. От. Тому це взагалі дуже, скажімо так, дуже складний процес. От. Дуже складний процес, який залежить не від одної країни, а який залежить від взаємовідносин величезної кількості країн. Коротше, Запад нас не сліває. Але, звичайно ж, Запад нас не сліває, і ти бачиш, що вони ж постійно стверджують про те, що вони будуть підтримувати Україну доти, доки ми не переможемо, і вже тоді, коли ми звільнимо всі наші території, випхаємо загарбника з України, то тоді вже ми будемо готові там, до якихось переговорів, і от тоді вже буде видно. Ну, на мій погляд, я тобі скажу, що, напевно, найважливішим жестом було передання цього Петріота.
Тому що це, на мій погляд, на першу чергу геополітичний жест. Ну, тобто, грубо кажучи, один Петріот можна чотирма назамцями замінити, це не проблема, але питання сам факт, що його надали. Ну і останнє питання, напевно, до пана полковника. Це знов тупе питання, але не можу його не задати. Улюблений стиль відповіді дуже багатьох товаришів, всяких там Арестовича і ко, це значить, типу, коли закінчиться війна, через 2-3 тижні, через 2-3 місяці, ну і умовно кажучи, коли закінчиться війна, пане полковнику? Коли буде вбитий останній кацап на території нашої держави? А якісь терміни може? Ну, я не Арестович. От, я помітив, так. Да. Да, я не буду казати 2-3 тижні, хоча воно свою роль на деякий контингент населення зіграло, давайте знаємо. Може. Да? Вони могли там мобілізуватись кожних 3 тижні і затягувати ці ремішки. А якщо б сказати їм так, хлопці, значить буде війна 5-10 років, що там половина потеряла сознання і так далі. Ну, звичайно, 10 років того не буде, хоча ми знаємо в історії там, да, 30-літня війна, 10-літня війна і так далі. Ну, ще треба попрацювати. Не 3 тижні, не 2, не 3 місяці, ще треба попрацювати. Я думаю, що переломним моментом буде от Рубікон з весни на літо, кінець зими, весна-літо. І після того переломного моменту треба також не видихати, тримати удар, тримати підборіддя нижче і цей степ, уклончик не добивати. Я так і знав, що ви на бокс перейдете в кінці. Ну, дай Бог, друзі, дай Бог. Я ж кажу, мені, чесно кажучи, все більше це нагадує в деяких моментах Корейську війну, але б дуже хотілося, щоб у нас не було ніякої 38-ї паралелі, а все-таки ми загнали тих свиней туди, за китайський кордон, якщо вбирувати от реаліями тієї війни, а в нашому випадку за державний кордон. Дякую вам дуже за розмову, дуже цікаво, я б з вами ще говорив, тому що питань дуже багато, але, ну... Щиро дякую, що ви знайшли час прийти. Отже, це полковник Артем Ілюхін, командуючий 4-ю бригадою Національної гвардії, пресофіцер цієї ж бригади Андрій Куліш. Ну, бажаю вам, друзі, завжди, щоб всіх ваших завдань, ваш особовий клас завжди повертався. Тільки живим, здоровим, всі побратими завжди були живі, здорові. Ну і завжди ви виконували поставлене завдання. І дякую вам за те, що ви робите. Дякую. Вам дякую, побачимось, почуємось.